Привіт, котики. Як ви? Я знаю, що багатьом із вас, я думаю, насправді, що всім із вас, з початку великої війни буває тяжко, грустно, лячно. Буває не по собі, буває, що пробиває на сльози, в незалежності від вашої статі, віку, фінансових можливостей і всього іншого. Тому що, ну, дійсно зараз тяжко. Всім. Комусь трошки більше, комусь трошки менше, але людям, яким просто жити, то, ну, я думаю, що їх зараз немає. Я вам розкажу, що я думаю, і що я роблю в таких випадках, щоб не падати духом. А ви, якщо, ну, вам сподобається порада, лайфхак такий, да, можете робити так само. Я думаю про те, якою ахуєнною буде наша країна після перемоги. Я думаю про те, наскільки круто нам буде жити тут, на своїй землі, в усіх, насправді, ну, в усіх форматах, в усіх можливостях. І психологічно, тому що для всього світу зараз бути українцем – це як бути абсолютним супергероєм. Це ми вже перестали бути просто якоюсь нацією, так, і стали чимось неймовірним, якимось напівбогами з Олімпу, чимось, що більше, ніж людина. І так само нас будуть зустрічати в будь-якій країні, і сотні тисяч іноземців будуть приїздити до нас, щоб подивитися легендарну Чорнобаївка, або Київ, або Харків, або Крим, або Донецьк з Луганськом. Круто буде жити і фінансово, тому що ви самі розумієте, мабуть, і не треба бути істориком і згадувати Корейську війну, щоб зрозуміти, що після війни тут будуть шалені бабки. З Європи, з Америки, з Японії, з інших країн. В Україну будуть лити дохера денег. Просто дохера. І тут будуть відкриватися заводи, тут будуть відбудовуватись міста, тут буде проводитись розмінування за гроші там якогось чергового ЄБРР. Тут будуть створюватися бізнеси, тут будуть заходити бізнеса з усіх країн, тут будуть відкривати свої філіали, найкращі університети, тому що освіта – це дуже важливо. І ми дуже швидко не просто поновимо те, що в нас було, а й зробимо набагато краще. Будемо з одним з ключових центрів Європи, в тому числі економічному. І після війни, після того, як ми її закінчимо нашою перемогою, ми вже не будемо, як раніше, однією з країн Східної Європи. Ні, ніхера. Ми будемо, і я в цьому впевнений, і так воно і буде, що ми будемо чи не найкрутішою країною, як мінімум, у Східній Європі. І якщо раніше ми казали, що ніщо про Україну не має вирішуватись без України, то тепер ми будемо казати, хвилиночку, будь ласка, нічого про ці от залишки Російської Федерації не буде вирішуватись без України. Бо це наша зона впливу. Ніщо про Білорусь або інші країни, які нас оточують без української участі, не будуть вирішуватись. Тому що, вибачте, у нас є економіка, у нас є армія, наймогутніша в регіоні, у нас є нація, у нас є бажання, часто натхнення. Тому ми не будемо тепер відігравати другорядні, третєрядні ролі у світовій дипломатії, світовій політиці. Ні, ми будемо одним із лідерів в Європі, одним із лідерів в Східній Європі, одним із лідерів в регіоні, тому що світ змінився. Ми не змінились. Ми не змінились. Ми насправді як були охуєнні, так і є. Але саме ця війна, велика війна, дозволила нам відкрити наш потенціал. І дозволила нам заявити про себе на весь світ. І дозволила нам зрозуміти, самим зрозуміти,
наскільки ж ахуєнними ми є з вами. І, звичайно, може не бути так, як я собі тут уявляю зараз. Але я впевнений, що буде саме так, тому що урок, головний урок цієї війни, навіть не в тому, щоб знищити Росію, тому що це не урок, а це, скоріше, висновок з уроку, його підсумки. А головний урок для всіх нас, що ми повинні розуміти, наскільки ми круті, і робити з цього висновки. І побудувати після перемоги саме ту країну, якою ми хочемо її бачити. Багату, впливову, спокійну і в той же час озброєну до зубів. Країну, на яку ніхто не полізе в житті після пиздюлів, які ми роздали Росії. Але якась сама не лізе і не хапає чужі території, тому що це не наше, нам це не цікаво. Це має бути багата країна, це має бути країна, ну, спокійною, ладно, окей, я трошки прибушив, Україна ніколи не буде спокійною, ми не спокійні люди, але ми класні. І ми маємо після перемоги побудувати класну країну. І тому, якщо вам сумно, або лячно, або знову працює ПВО над духом, просто думайте про те, як вона виглядає, Україна вашої мрії. Україна, яка має бути після перемоги. Все, котики, ще побачимось. Люблю, цілую. Чао.